Привіт, мене звати Оля Василець, я зробила підбірку найцікавішого за тиждень. Понеділок, 14 лютого, у програмі UMN про Шольца в Києві та відбір на Євробачення. Ми ж не обираємо на прилавку в магазині, нам цю маленьку війну, а потім оту побільше. Та? Тобто це є. І Шольцу, в принципі, начхати, і у Німеччини немає ніякого підходу і вирішення питань стосовно України. Просто немає. І Зеленський сказав, що я не почув ні від Шольца, ні від наших інших союзників про конкретні заходи, які ви готові вжити. Вони говорять, ми будемо рішучі. В чому ви будете рішучі? Що це будуть за заходи? Поясніть мені, я погано розумію. І Зеленський про це сказав. Так, сказав. І це правильний закид до Німеччини. Він поїде завтра говорити з Путіним, Шольц. Так само. Далі я слухав уважно Шольца. Він знову посилався на ОБСЄ, на мінський формат, на нормандський формат. І що треба застосувати ці інструменти для недопущення широкомасштабної війни. От та, що побільше стоїть, як сім слоників, вона мута війна. От ми застосуємо інструментарій, який не працює. Ні ОБСЄ, ні мінський формат, ні нормандський формат не працюють. Я не рахував голоси. У мене є власні враження, що там дуже багато етники, дуже багато. Може, тому що це наш, це червона рута конкурс, це не Євробачення. Я не знаю, чи будуть сприймати цю етнику європейські глядачі, тому що дуже і Калуш етника, так. І Впаш етника. Ну, Гоуей теж була етника. У Велбой, а? У Гоуей. Це минуле. Але там, ну, не стільки аж там її так було прямо, але, ну, це було по музиці, мабуть, швидше, ніж по образам. Ну, але вона на них виглядає дуже штучно, тому що Калуш, він на внутрішній ринок навіть дає менше етники в своїх творах, ніж там, ніж туди. Якась історія з мамою, це все Аліна Паш, яка... Де ж твій капелюшок? Де ж хрущина гудуть оце? От, що це за апелювання до тіни забутих предків? Вона дивилася це кіно взагалі? Вона читала взагалі твір? Я не знаю. Ну от, схоже, що ні. Це було поговорити з нею про це, правда? Пісня політична, от просто на політична, чесно. Програма «Фронт» про новини з передової. Про безпілотники. Військові на Луганщині мені скаржилися, що сепари маскують свої безпілотники під мониторингову місію ОБСЄ. Да. Тобто, для розуміння, у моніторингової місії ОБСЄ такий величезний безпілотник, схожий на дирижабль, він, здається, на дизельному двигуні працює, він дуже гучний. Вертолітного типу? Так. Да. І от коли завершується обліт цього безпілотника, в цей момент сепари запускають свої безпілотники, спостерігають за українськими позиціями, а потім через певний час їх обстрілюють. Принаймні, мені на це військові скаржились і кілька разів. Сьогодні ж такий день, коли ми не могли не вийти на фронт, тому що всі ж чекають, чи почнеться війна. Чи нападе, чи не нападе. Так, чи нападе, чи не нападе. Ну, варіантів є два. Або нападе, або не нападе. В принципі, із того, що змінилося з попередніми тижнями, ну, в принципі, особливо нічого. Тобто те, що от в інформаційному просторі крутиться і всі накручені вже до нельзя, то на військовій ситуації воно не особливо якраз позначається. І, ну, хіба що, крім того, що навчання таки почалися союзної рішимості. Вони триватимуть до 20 лютого. Але, як ми знаємо, перекидання тривало ще з кінця січня. Це якщо говорити про Білорусь, і кількість російських військ біля східного кордону України і там в районі Харківської, Сумської областей, вона принципово особливо не змінилася. 16 лютого у програмі UMN кібератака проти України, блокування Чорного та Азовського морів. То хто кліпнув, пане Андрію, як ви думаєте? Ну, я думаю, що росіяни. Ну, я... Чому? Ну, ми з фактами працюємо. Да. Тому в них 15-го, тобто вчора, в них мали зайти до Чорного моря, повернутися ракетний фрегат Чорноморського флоту «Адмірал Григорович» з калібрами, і вперше до Чорного моря мав зайти дуже такий примітний корабель, новий, це фрегат «Адмірал Касатонов» Північного флоту. Це єдина на сьогоднішній день корабель військово-морського флоту Росії, який обладнаний гіперзвуковими ракетами «Циркон».
улюбленою іграшкою Путіна та єдиною страшилкою гіперзвукової ракети, яких на зараз немає в Заходу, там, на Заході там йдуть тільки випробовування, і якими він погрожує тепер усьому світу. Це ядерний шантаж, гіперзвуковий шантаж. Mm-hmm. Цього не відбулося, тобто вони не повернулись, вони залишились в Середземному морі. В Середземному морі наразі перебувають одразу, це теж безпрецедентний випадок, що одразу перебувають три авіаносні групи країн НАТО, американська авіаносець «Трумен», французька авіаносець «Шарль де Голь» і навіть італійська авіаносець «Кабур». І там дуже велика кількість. А перед цим сталася масштабна, найбільша кібератака в історії України, як нам повідомив. Я на собі це не відчув, тому що я в той момент якось не заходив на урядові сайти, Приватбанком не користувався, бо Ощадбанку мене немає. Ще я перевіряв, постраждала... вчора сидів, поки слухав твій ефір. Ну, Міноборони Міноборони не написано працювало. Було, що сайт вимкнено на профілактичні роботи. Воно видавало, сайт не вантажився, правда. Приват-24 в застосунку мобільному не працював, сайт Приватбанку працював. Словом, правоохоронці відкрили провадження і нас запевняють, що ні дані українців, ні їхні кошти не постраждали. В інтерв'ю з програмістом про те, як працюють фабрики тролів в соцмережах та про те, як їх знайти та зупинити. Є там 10 тисяч профілів у Фейсбуці. У них приходить замовник, каже, мені треба, щоб ви там, наприклад, на цей акаунт спрямували там ненависть якусь. Цей акаунт треба підняти, цей акаунт треба прорекламувати. Запускається комп'ютерна програма, і ці 10 тисяч акаунтів роблять якусь одну дію. Тобто це не реальні люди, це абсолютно програмне, програмне використання цих акаунтів. Робота цих акаунтів. І якби, вони потім виконують. Тобто вчора вони ще рекламували в Росії собачий корм, пиво, мило. Ну, порохом. Будь-які внутрішні там. Да. А сьогодні їх вже перекинули на Німеччину, на популяризацію партії АФД. І журналісти Шпігеля, ну це була одна з таких стадій дослідження, вони сказали, ну, типа, ну, хто це зробив? Так, у них було ще здивування, як же це так? Ми в них купуємо газ, подаємо їм технології Siemens, Bosch. А вони нам оце, як так сталося, хто це зробив? Але найбільше здивування було для них те, що тих самих тролів використовувала інша проросійська партія Ділінки, ліві, комуністи по-нашому. Угу. Вони використовували частину цих тролів теж. І тоді в цього Шпігеля журналісти не взагалі кажуть, ну блін, це вже взагалі капець. Тобто йшлося про те, що зацікавлені люди використовували одну і ту саму фабрику тролячу, да? Ну, тобто для того, щоб цікаві для себе політичні проекти в Німеччині популяризувати. Розкручують, да. Угу. Да, реакція була, полягала в тому, що вони публікували статтю в журналі, тобто в друкованому вигляді, і виклали її на свій сайт. Це зробило такий чималий резонанс серед журналістської спільноти Німеччини. Все-таки Шпігель – це дуже серйозне видання в Німеччині. Ну і плюс в друкованому варіанті, ну, Німеччина до сих пор полюбляє читати в такому вигляді. І через тиждень мені пише журналістка, з якою я спілкувався, яка була, скажімо, тімлідом цієї команди. Вона писала мені, що редакторська команда Шпігеля вирішила випустити едіторіал. Тобто, якби, я не знаю, це правильно сказати, я, можливо, помилюся, коли редактори пояснюють своє відношення до якоїсь події. Uh-huh. Весь колектив редакторський. Тобто, видання, редакційну статтю. Редакційну статтю, в якій вони на основі ось цього всього закликають уряд Німеччини офіційно вплинути, дати Україні зброю для оборони. У програмі «Цивілізація» Сергій Кривонос про системність. А якщо ми хочемо зробити армію мотивовану, навчену, то треба продумати всі ці нюанси. І нюанси полягають в тому, що будь-яка річ, незалежно, чим би ми не займалися, вона має право на успіх, якщо дотримується чотири основних моменти. Перше – це політична воля щодо створення додаткових частин Збройних сил. Друге – час. Третє – люди. Четверте – гроші. От давайте розглянемо, що в нас є. Політична воля, ну поки що це волі не назову, тому що це так більше є на рівні бажань. Наступне, час. Часу у нас мало і показники, які визначені за 2 роки, це також нереально. Наступне, люди.
просто набрати людей в Збройні Сили, ну, це практично неможливо. Давайте подивимося, що попередні роки, яка кількість звільнилася з армії. Цифра показує, що ті цифри, які озвучені в дослідженнях, то це більше, ніж 2/3 від загальної кількості Збройних Сил. Вдумайтесь, 2/3. 130 тисяч. Маєте на увазі після вже агресії російської, чи загалом? За якраз оце останні за п'ять останніх років звільнилося. Це цифри на кінець 2021 року. За останні 5 років звільнилося 130 тисяч. На той момент ми мали штатну чисельність Збройних Сил 210 тисяч. 17 лютого у програмі ЮМН про загострення ситуації на Донбасі. Коли він почув слова Обами, що Росія – це регіональна держава. І з того часу, це вже, слава Богу, більше 10 років минуло, його основна мета, його основна функція – довести, що це не так. Він вимагає, щоб з ним розмовляли як з рідним. І вся його політика, і внутрішня, і зовнішня, і все це накручування ситуації навколо східного кордону нашого, і навколо окупованих територій, вона сприяє цій одній меті. І він її досягає з кожним днем. І всі з ним розмовляють як з рівним. І Байден з ним розмовляє, і Макрон розмовляє, і Шольц розмовляє, Столтенберг розмовляє. Всі розмовляють. І навіть Ліза Трас до нього приїхала. Так що в цьому сенсі він цілком послідовний, він цілком логічний. І він домігся на даному етапі своєї мети. І відповідь на це, тобто як звести їх до рівня регіональної держави, багато в чому залежить від нас, від нашої здатності до спротиву. Дякую. У програмі «Секс під лампою» про кризи у сімейних стосунках. Коли ми розвиваємося, ми іноді так сильно змінюємося, що в партнерстві це не те, що не встигає, це інколи втрачається оця контактність. Тобто був контакт, все відбувалося дуже гарно. Сталися зміни в когось, хтось пережив свою особисту або професійну, або творчу кризу, або вікову кризу. Змінилася конфігурація людини, конфігурація стосунків, і ми вже не знаходимо оцих крапок, де ми разом. Точок, і нам треба їх шукати. Якщо, знаєте, криза не може бути від токсичної ситуації. Тобто криза завжди, будь-яка криза, вона виштовхує на поверхню все, що ви не сказали, не прожили, не під що ви підлаштувалися, вас це, наприклад, не задовільняло. Криза, от вона дістала з шафки все, що накопичилось за попередній період, і тут ми не говоримо про якісь роки, бо іноді люди живуть дуже швидко, в них кризи відбуваються швидше. Я пару яких багато ж цих криз відбувається. Є такі, що ти живеш 10 років, там бац, і щось змінилося. Це залежить від людей, від їх індивідуальної психіки. Але криза завжди піднімає на поверхню той мул, який ви зібрали, ці компромати, які ви зібрали один на одного, все, що ви не сказали, все, що ви не почули, да? Все, що ви не дізналися, все, що ви не прояснили, все, що ви про себе не зрозуміли, все це піднімається одномоментно. Криза не буває за один день. І на цьому у мене все. Я нагадую, що про усе важливе та цікаве ми пишемо на сайті UMN та у телеграмі umn.ua. Усі посилання шукайте в описі під цим відео, залишайтеся з нами і почуємось.